Розпочали ремонтні роботи з капітального ремонту даху. Далі взялися за сам інтер'єр. Вирішили, що ми його все-таки збережемо візуально приблизно таким самим, як його пам'ятають багато наших мешканців ще з дитинства. Я пам'ятаю, що сама, будучи дитиною, дуже любила приходити сюди стріляти. Тому ми захотіли все-таки інтер'єр більш-менш зберегти. Ззовні всіми оформлюваними роботами ці мураліст наш відомий Юрій Підчук нам допоміг. Це була його ідея самої картинки і втілення так само. Загалом на ремонт, за словами Руслани Василюк, витратили близько 110 тисяч. Також комунальне підприємство закупило дві гвинтівки іспанського виробництва та нові мішені. Бою на мішені, тоді вже починаєте стріляти. Є запобіжник. Постріляти у новому тирі прийшов і Артем. Це дуже нові, тут нові мішені, дуже нові рушниці, якими дуже зручно стріляти і попадати в мішені. Не знаю, мені просто подобається. Ціну за відвідування тиру встановили 20 гривень за 10 пострілів. Ці кошти витрачатимуть на розвиток комунального центру розвитку та рекреації. Галина Марійчин, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати».